Зараз Зеленський знову хоче такими трюками, ну, як, наприклад, там, коли шаурму їсть, чи по басейнах бігає, чи в шортах по адміністрації президента. Але від президента зараз вимагають зовсім іншого. Від президента зараз вимагають рішучих дій. Від президента зараз вимагають дорожньої карти. Що зараз саме більше українці хочуть? Закінчення війни, зниження тарифів, реальної боротьби з корупцією і з олігархами. Президент Зеленський не дотримується завжди своїх обіцянок. Наприклад, перед виборами він казав, що, наприклад, Мінські домовленості не працюють. Нормандський формат треба посилювати будапештськими підписантами, Сполученими Штатами, Великобританією. Але ми не бачимо тих меседжів. Він поїхав, звичайно, до Німеччини, до Франції, зустрівся з Меркель, з Макроном. Але що він отримав? Ну, практично нічого, знову ж таки, не отримав. Отримав те, що Франція, тобто Макрон, заявив, що Росію потрібно в ПАРЄ повернути, а Меркель каже, що вона буде далі будувати Північний потік-2. Президента українці обирали для відстоювання національних інтересів України, що є перш за все і найважливішим. А їсть він шаурму, біга по фонтанам, ходить в шортах чи в трусах – це вже питання 25-те, яке хвилює українців. Я, на жаль, поки що те, що чув від його похоронної команди, тому що вважаю, що команда президента Зеленського хоронить його рейтинг. Ну, питання в тому, чим більше буде виходити Герус і казати, що президент пожартував за тарифи, а потім вибачатись. Чим більше буде Стефанчук казати зранку, що треба двопалатний парламент, а після обіду Дмитро Разумков казати, що треба однопалатний парламент, тим більше вони хоронитимуть рейтинг президента Зеленського. А країна і кожен українець, і я насправді, я впевнений, і Олег, і всі присутні тут, хочуть, щоб президент був успішний. Бо успішний президент – це успішна країна, це логічно. Для мене, наприклад, кроки його команди не те, що не зрозумілі, а виглядають, м'яко кажучи, як кроки людей, які втекли з палати номер 6. Притом натовпом втекли. Тому що несуть вони абсолютну дурню, яка суперечить один одній. Я там декого знаю, то кажу, ну, зберіть їх, може, до кучі. Може, вони хоч одне почнуть говорити, ну... Приїжджаю в село на Полтавщину, вже дідусь з села питає, а що у вас в Києві відбувається? Так пожартували на рахунок газу чи не пожартували?